щаслива дитина, а отже і щаслива мама. Про це, як ніхто інший, знають у магазині дитячого одягу Happy Kids. Вітаю, це програма Lookbook, і сьогодні ми йдемо на шопінг. Затишний інтер'єр та багато полиць одягом. Від різноманіття товару розбігаються очі. Проте затриматися тут годину-дві приємно. Спеціально для маленьких покупців облаштували невелику ігрову зону. Поки дитина займається своїми справами, мама може спокійно розгладіти вбрання до вподоби. А обрати справді є що. У магазині представлена широка лінійка товару для дітей від народження і до 6 років. Одяг, взуття і аксесуари. Усе підібрано зі смаком. Адже власниця магазину Яна також мама. Вона, як ніхто, знає про всі малечі примхи. Яна, добрий день. Добрий день. Я тут уперше, як для нового клієнта. Що ви хотіли розповісти про ваш магазин? 3 роки тому я вперше стала мамою. І особливо часу для походів в магазин у мене не вистачало. Тому я вирішила замовити одяг для своєї дитини на закордонних сайтах. Тому що знала, що там одяг стильний, якісний і по доступним цінам. Потім вже почала замовляти більшими партіями, і коли мені почали писати люди, мамочки з Черкас, я зрозуміла, що це дуже актуально на даний момент. Так, Яна створила онлайн-магазин, який через 1,5 року перетворився у вигідний бізнес. Широкий асортимент магазину тішить. Представлений відповідно до сезону. Власниця особисто дбає, аби в будь-яку пору року тут можна було обрати потрібну річ. Бачите, тут не лише легкі ковтинки, а й верхній одяг. Що можете запропонувати своїм клієнтам? Ми завозимо одяг по сезону. Так, дійсно, в нас є верхній одяг. До речі, зараз зі знижкою на весь зимовий одяг. Потім у нас дуже багато костюмів теплих, штанів, ковтинок. І ми отримали вже новорічну колекцію. Тому, кому потрібно одяг для фотосесій або для Нового року, раді бачити. Вийти з порожніми руками покупцям точно не вдасться. В магазині Happy Kids дбають не лише про різноманіття одягу, а й про його якість. Співпрацюють лише з найкращими брендами. І це є найголовнішою фішкою магазину. Лише перевірені імпортери, які відповідають за якість товару та його зовнішній вигляд. Якщо в гонитві за брендовим одягом потрібно було годинами шукати хороших, а важливіше надійних закордонних виробників, то тепер такий одяг можна придбати в Черкасах в магазині Happy Kids. Без переплати за доставку та з економією часу. Я особисто замовляю весь одяг на закордонних сайтах США і Англії. Одяг відрізняється тим, що він якісний, дуже довго зберігає свій вигляд і колір. Також для виготовлення цього одягу використовується здебільшого натуральні тканини. Долучається в магазині і до урядових ініціатив. Яно, знаю, що у вас можна обрати товари за урядовою програмою «Пакунок малюка». Розкажіть про цю ініціативу. Так, ми заключили договір з Міністерством соціальної політики України, і тепер в нашому магазині можна купити дитячі товари за цією програмою. Розраховуватись можна або терміналом, або через мережу Instagram. Я скидаю посилання на оплату через систему LeakPay. Дбають не лише про якість, а й про доступність товару. Обрати речі можна онлайн, а потім просто прийти і забрати замовлення. Про сервіс говорять відгуки самих покупців. Наразі я мама в декреті, мама 3-річної дівчинки, і для мене дуже важливо знайти якісний та стильний одяг. До речі, для постійних клієнтів тут діє знижка, хоча дисконтну систему планують розвивати і надалі, як і розширювати вікові межі асортименту. Прийти і переконатися в якості пропонованої продукції можна за адресою: місто Черкаси, вулиця Благовісна, 184.